Всім привіт! Хочу розповісти про пам'ятну медаль з назвою «Мир Україні». Наприкінці травня 2022 року монетний двір держави міста Ватикану випустив пам'ятну срібну медаль, тема якої «Мир в Україні». Вартість медалі 50 євро. Кошти, отримані від її продажу, будуть спрямовані на ініціативи Папи Франциска для допомоги мешканцям України, які постраждали від війни. Дві сторони медалі – це поділ праці художниць Орієтти Россі та Даніели Лонго. Спочатку планували випустити 3 тисячі монет, потім тираж підняли до 5 тисяч і сказали, що якщо буде попит, то будуть карпувати і далі. У проєкті, який здійснювався в поспіху, від самого початку закрилася помилка, через яку довелося вивести з продажів перший тираж. Був неправильно написаний рік понтифікату Папи Франциска. Замість римської цифри 10 було 12. Незважаючи на серію перевірок, помилку було виявлено лише через кілька годин після того, як перші примірники потрапили до вітрин. Завдяки швидкому реагуванню всі медалі з помилкою були вилучені з продажу, а тепер вже розповсюджується правильна версія. Три жіночі постаті на реверсі медалі представляють три покоління. Молода мама на першому плані, поряд з якою її мати похилого віку з валізою, і дочка, що тримає в руках плюшового ведмедика. Ці жінки виходять з руїн. Бабуся тримає валізу, в якій, мабуть, зібрала все те, що змогла забрати з набутого за 80-90 років життя. Дівчинка тримає в руках лише м'яку іграшку. Те, що їй, напевно, найдорожче, теплий спогад. А мама тримає її за руку і прямує вперед. Постать жінки випромінює велику гідність. Вона виходить із ситуації знищення. На аверсі медалі, крім герба Папи Франциска та голуба з оливковою гілкою як символу миру, можемо прочитати уривок молитви, написаної неапольським архієпископом, яку Святіший Отець прочитав під час загальної аудієнції 16 березня 2022 року. Господи Ісусе, що народився під бомбардуваннями Києва, що помер в обіймах мами в сховищах Харкова, відправлений 20-річним на фронт, помилуй нас. Випуск цієї медалі – виключно благодійний проєкт. Всі виручені кошти будуть передані папі, який на свій розсуд використає їх для допомоги українському населенню. На сьогодні медаль вже недоступна для покупки на офіційному сайті Ватикану, але на просторах інтернету її ще можна знайти. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.